Дійсно, я рідко виходжу в інші дні, крім першого дня фестивалю, а сьогодні вийшов для того, щоб сказати, що ми завжди говоримо, що в нас все традиційно. Фестиваль традиційно в грудні. Традиційні ми шукаємо таких музикантів із такої географії, щоб було вам цікаво. Але сталася одна подія, яка порушує нашу традицію, я про це хочу сказати. На жаль, цього року з нами в цьому залі немає Григорія Миколайовича Борбези. Це людина, яка разом з нами починала цей фестиваль. Це людина, яка була ініціатором проведення джаз-безу в Тернополі. Це людина, яка фактично, ну, мені, зокрема, привела любов до джазу. Це людина, без якої мені дуже важко бути на цій сцені і розуміти, що, на жаль, його з нами нема. Він зараз, напевно, десь на небесах, він, напевно, обов'язково слухає джаз, він дивиться на нас, і я пропоную аплодисментами привітати його там, наверху. Дякую.